Євген Тоненьков, навідник 109-го батальйону 10-ї окремої гірничо-штурмової бригади. Загинув на Донбасі 25 грудня від ворожої кулі. Смерть раптово застала 28-річного бійця під селищем Кримське. На війну Євген пішов ще в травні 2014-го, після блокади його рідного Маріуполя. З чистим серцем віддав всього себе до кінця. Уже 4 роки воює. Він був спочатку в батальйоні «Донбас», а потім призвався вже в ВСУ і, от, як бачите, до самого останнього вздоху захищав родину і погиб во время исполнения бойових обязанностей. На війні Євген познайомився з Мар'яною, закохані, побралися. Маріуполець і роздільчанка разом прийшли Іловайський котел і Дебальцеве. Що вони не могли тут бути спокійно, коли там йшли військові дії, і вони обидвоє пішли по контракту туди, в цю зону АТО. Мар'яна країну захищала навіть під час вагітності. У донбаському Мангуші потрапила під обстріл, Євген закривав її своїм тілом. Згодом у пари народився хлопчик Сашко. У лютому йому виповниться 3 роки. Він разом з дружиною до 8 місяця вагітності захищав Україну. Війна поєднала їхні судьби. Війна і розлучила їх. На похороні героя його товариші по службі. Євгена згадують як вірного і хороброго побратима. Спокійно. Жалко, таку людину втратили, дуже жалко. Дуже активний був, з дуже таким загостреним відчуття справедливості. Дуже всервався, швидше закінчити війну. Крутий хлопець був. Поховали Євгена Тоненькова у рідному селищі дружини Роздолі. Софія Трощук, Віталій Дорош, Західнет. Новини.